І тема моєї проповіді, вона була сформульована з трьох причин. По-перше, ну, на цю тему я вивчав і мав над нею роздуми. Не один рік. По-друге, одна молода людина з нашої спільноти сказала мені, що, це моя в якійсь мірі має відношення і до нашої спільноти. І вона наразі, тобто вона сучасна, і вона на часі, тому я все-таки вирішив її підняти. І по-третє, ця тема торкається правди як такої. Всі знають, що на цю тему правда десь є, але не дуже туди йдуть, тому що, ну, по-перше, мало хто її знає, а по-друге, щоб в цій темі розбиратися, там треба попрацювати. Ось. А праця, вона ж таке, це ж треба для неї час виділити, знаєте, це ж куди якісь книжки читати і так далі. Ну, так, воно так було в моєму житті, що я все-таки читав книжки, роздумував на цю тему, і не тільки читав книжки. Далі трошки я скажу. Ну, і знаєте, я цю тему я сприйняв як своєрідний виклик для себе, тому що, не дивлячись на те, що вона має більш, може, не теологічне, а суспільно-політичне якесь таке забарвлення, історичне, ось. Але вона має і практично-теологічну сторону. Тому що все життя наше, воно як для Господа, так? Тому і ця тема, вона теж торкається і теологічно, ну, вона, скажімо так, має прикладну теологічну значимість. Так от, я сподіваюся, що я вам трошки, так сказати, ну, зможу доповісти. І так, я трошки заінтригував вас, чи ні? Да. Тема проповіді про народи, український народ і яку різницю? Ну, так розумієте, да? Трошки. Що Біблія показує нам про народи? Спершу, давайте ми розберемося. Що Біблія каже про народи? Буття 10 розділ розповідає нам, що народи пішли в сині в Ноя після потопу. Сима, Хама та Яфета. От, будуть показувати. Буття 10.32. Оце роди синів Ноєвих за нащадками їхніми у їхніх народах, і народи від них поділилися по землі по потопі, ну, після потопу. Стародавні єврейські мудреці рахували, що основних народів було 70, і ті 70 биків, які приносилися у жертву на свято Сукоту, ну, може, пам'ятаєте, там кожен день якась кількість биків вона приносилася, а в цілому це було 70 биків за свято. І більш такої сильної жертви не було. Так от, єврейські мудреці кажуть, ну, це їх думка, це не теологія, що вони приносились по кількості 70 основних народів світу. І нам, як людям з єврейської месіанської спільноти, так, треба обов'язково пам'ятати, що серед цих народів був один народ, про який Бог сказав: «Цей народ я створив для себе. Він буде звіщати славу мою». Так? Ну, а, це я не сказав. Це де? Це Ісая 43:21. Ісая 43:21. А в іншому місці Бог заповів, що він буде царством, священником та народом святим. Це вихід 19:6, ісход 19:6. Це означає, що євреї як народ повинні бути посередниками між іншими народами та Богом. Тобто між собою ми розмовляємося очі в очі, так? А з народами Господь розмовляє через євреїв. І тому вони і для цього вибраний народ. І я хочу сказати, що якщо ми подивимося по історії, багато хто, ну, не любить, що коли кажуть «вибраний народ», але ж він все-таки вибраний. І по історії ми дивимося, що це дуже якось воно, знаєте, боляче іноді, коли ти вибраний Богом. Бо він кому багато дає, з того і багато і питає, так? І так, він створив, він відокремив для себе, створив євреїв, відкрився їм, розповів їм про себе, діяв в історії серед них. І хотів, щоб Ізраїль розповів до іншим народам про свого Бога. Відкрив також їм. Ну і в подальшому Бог спланував приход Месії, царя Ізраїля і Спасителю всього світу, як це і відбулося. І Біблія в більшій частині, вона якраз і розповідає про відносини, ну, в історичних, особливо в історичних книгах, вона розповідає про відносини між євреями і між Богом. А ми дивимося на це і багато що для себе беремо. Так? Так. Йдемо далі.
про народи. Чи будуть існувати народи в подальшій історії? Як ви думаєте? Не дуже впевнено, але так, звучить, що так. Давайте подивимось, що про це говорить Писання. Захарія 14:16-19. І всі, хто лишився з усіх народів, які виступлять проти Єрусалима, це про якраз перед приходом Месії. І всі, хто лишився з усіх народів, які виступлять проти Єрусалиму, щороку приходять поклонятися царю Господу Всемогутньому і святкуватимуть свято кущів. Коли ж якесь із племен на землі не піде до Єрусалиму, щоб вклонитися царю Господу Всемогутньому, то що буде? Не пролється на нього дощ. Але не тільки. Коли ж плем'я Єгипту не підніметься і не прийде до Єрусалиму, то чума, якою Господь вражає народи, що не приходять відзначати свято кущів, напевно впаде й на них. Це буде кара Єгипту і кара всім народам, що не приходять відзначати свято кущів. Висновок. Після приходу Єшуа на землі народи будуть. 1000 років буде його панування на землі Єшуа, і народи будуть. І український народ теж. Амінь. Откровіння чи об'явлення мені більше нравиться. 7 розділ, 9:10. Є, так? Потім я подивився, а переді мною величезний натовп людей, яких не злічити, люди з кожної нації, зі всіх племен, народів стояли перед престолом і перед ягням, вбрані в біле, а в руках них пальмове віття. І гукали вони: перемога належить Богу нашому, який сидить на престолі, і ягняті, Агнцю Божому. Амінь. Таким чином ми бачимо, що навіть після Вознесіння, а це про Вознесіння тут, народи будуть на небі. І ми зможемо побачити різницю між людьми, я так можу подумати, що і по кольору шкіри. Так я думаю, що це не теологія. Це моя думка, да? Це не теологія. Але якщо будуть народи, то будуть і деякі видимі відмінності між ними, бо Бог він Бог різноманіття. Який план у Бога для народів? Звісно, що вони були спасені. Бо не дарма Бог створив народ священник, народ посередник між собою та іншими народами. І послав Месію, по-перше, для юдеїв, а по-друге, і для язичників, для спасіння кожної людини, незалежно від походження, роду та племені. Такий висновок про народи. Народи – це поняття вічне. Згодні? Ми бачимо, вічне. З цим же не будеш сперечатися, так? Це ж Писання. Бо народи перейдуть у вічність, тому що якщо хтось із віруючих каже, що ми не належимо до когось з народів, бо ми належимо до небес, то це не по Писанню. Бо на небі всі... коли хтось каже, да, що народів не буде, бо ми ж там до одного народу небесного, я про це кажу, да, то це не по Писанню. Це просто думка людини, і вона не відповідає Писанню. Бо на небі всі побачать, з якого народу кожний з нас. Можемо так собі трошки уявити. Да? Ідеш ти по Небесному Єрусалимі, не в цей час, це потім, згодом. Так? Через багато років, колись, після Вознесіння. Так? Ідеш, дивишся Давид, а біля нього натовп. І ти підходиш, і кажеш якось, щоб представитись, добрий вечір ти не скажеш, тому що там день, скажеш, добрий день, ми з України. Давид, я чув про українців, це дуже войовничий народ. Розкажи, я ж теж був войовничий, розкажи мені про свій народ. Ось, можна уявити, да? Можна ж. Тому ще один висновок. Якщо народи – це вічне таке поняття, то буде правильним знати правду про свій народ. Ви згодні зі мною? Згодні, так? Тому далі я буду говорити факти деякі, друзі, такі деякі. Вони такі, тільки, такі, щоб вони були, якось розказали, щоб ви зрозуміли, хто ми такі і звідки лями. Чому ця тема мене завжди інтересувала? По-перше, я народився під Київщиною, у Макарівському районі, у селі Мотижин, і Макарівський район, ви пам'ятаєте, вони звучали навіть в ООН.
Ось у моєму селі було вбита староста і вся її сім'я, і про це говорили вон. Це дуже стародавнє село. Воно велике, воно стояло на березі великої річки Мотужир, там десь кілометрова річка така. Зараз там нічого нема, такі джерельці такі там тече там через це село дуже невеличке. А там, де була ріка, там городи людей. Там і моїй бабці теж був город. Я на ньому свій час працював, картоплю там вирощував, все таке. Бо я ходив не по піонерських лагерях, а вони в селі там проводив час. Так от, я народився в такому, знаєте, стародавньому селі, яке упоминалося у літописах десь 13-14 століття. Ось, значить, там була фортеця, стояла. Ну, мабуть, я так думаю, що там це була повноводна річка, вона була судоходна, і там, мабуть, брали мито. Я так думаю. І залишки цієї фортеці, вони ще є по цей час. Це перше. Друге, ну я читав історичні книги, вони мені подобалися, там про історію, там по Україну мало що було. Ось. Але коли я став молодим офіцером, якось, оце моє перше літо було після вчилища, а моя освіта одна, вона теж, іменно ця освіта, вона воєнна, вона касається і історії. Я побачив в одному з журналів, я побачив, що якийсь вчений фізик своїми студентами їздить і розкопує так звані Змієві вали. Це дуже такі циклопичні такі споруди, вали. Ну, вал є вал, це земляний вал. 20 метрів так от, ну, в ширину, 10 метрів в висоту. Це 3 поверхи. Ось. І тисячі кілометрів на нашій землі. І вони там біля Києва, там такі два, тоді на Харків, туди тисячі кілометрів. І про них нічого не звісно. І я пішов у центральний музей наш, там біля Десятинної церкви у Києві, і я питаю, що це таке? А чого ви нічого не пишете? Якісь фізики розкопують зі своїми студентами. Ну, так, коротше, вони з'їхали. Ну, це воно таке, там тільки початок, там, тому подібне. Ну, то розумієте? Але це мене дуже заінтригувало. Я подумав, наша історія, вона не така проста. Бо всі, що не кажуть про нашу історію, вони чомусь кажуть тільки про 9 століття. Ну, може, хтось про 4-5, що якісь зайди, племена антів та склавинів, вони десь з Чехії зайшли на нашу землю, і там тоді Київ з'явився десь 4-5 століття, а вже така справжня історія, тільки вона почалась з князя там Ігора, княгині Ольги, їх сина Святослава, ну, у такому. Ну, Рюріка ще вспоминають, це їх дід, але, ну, типу він був варягом. Але це одна з теорій, я не вірю в це, бо це дурня. Ну, в моєму розумінні, це історична така, знаєте, щось придумка така вона, знаєте, ось. Але її якісь історики, ну, з того, ну, знаєте, з Запоребрика, да, вони дуже її продвигають. Ось. Хоча, ну, я можу кожному розказати, чому це неправда. Чому цього Рюріка, його насправді, його не було. Але я не про це. А тут така циклопічна споруда, і вона, знаєте, виявила, що вона створювалася на протязі 6 століть. З 3-го століття до нашої ери, до 3-го століття нашої ери. І я тоді зрозумів, що, ну, наша історія непроста. Вона якась друга. Але я не мав доступу до неї. І тільки, знаєте, у нас час з'явилися вчені, які почали досліджувати, ну, по-справжньому досліджувати нас. От я вам деякі тільки факти, я вам скажу, щоб ви розуміли, з якого ми роду племені і чому ми такі, а не другі. От чому наш народ такий завзятий, от звідкіля взялася оця воєнна звитяга, да? От, ну, що про нас казали? Та вони такі, якісь ці хохли трошки співати люблять, вони смішні, там, шаровари в них, там, такі вони, якісь вони. От, а у нас ще така, знаєте, меншовартість. Ну, це я з племені Веніамину, воно саме маленьке, я тут сижу у ямі, там, вибиваю зерно, знаєте, ну, щось отаке от від Гедіона, ну, того часу, да, воно про нас. Ось. І знаєте, історики звідкіля, з Запоребрика, вони підтримували це, бо якби ми знали, хто ми і з якого ми роду племені, то їм би мало не показалося. Тому, знаєте, тому та освіта того часу, вона все робила для того, щоб ми нічого не знали.
І видумували різні вигадки на цю тему. І, може, ви будете здивовані, але в Біблії є згадка про пращурів українців. О! Мабуть, хтось усміхнеться. Ну, це українці, вони такі, Чорне море вони викопали, і там все. Ну, про як про нас росіяни кажуть, знаєте? Давайте подивимось. Читаємо Святе Писання, Колосянам 3:11. Тут уже не існує ні грека, ні юдея, ні обрізання, ні необрізання, ні варвара, ні скіфа, ні раба, ні вільного, але Христос усе в усьому. І де тут українці? Скіфи! Да, друзі, я вам поясню, чому я кажу про чому, що скіфи – це наші пращури. От, скіфи якраз і є тим народом, який спокон віків жив на нашій землі, якого знали всі в світі як дуже войовничий народ, а також як умілий хліборобів, бо про скіфське зерно знали у Греції ще за багато століть до нашої ери. Було таке поняття – скіфське зерно, скіфський хліб. І тут, на нашій землі, значить, наша земля, щоб ви розуміли, споконвічна наша земля, це з Дунаю до Дону, оце з нашої землі, і до десь, ну, туди, до наших границь північних, там Чернігов, да, там останнє таке велике наше місто. Да? Ось до цього. Оце отакий чотирикутник, коли я буду казати наша земля, це такий чотирикутник, і про цю землю ще Геродот казав у 5 столітті до нашої ери. Що там от жили оці скіфи, там сармати там, і так далі. Ну, скіфи і сармати – це такі вони споріднені народи. І тепер дивіться про скіфів. Батько історії Геродот, ну, це людина, яка має найбільший авторитет серед істориків. З нього, можна сказати, почалася історія, ну, справжня історія така. Він виїздив от всей світ, що було, тільки от де тільки не було, він їздив сам, дивився, бачив, розмовляв з царями, з людьми, і писав, і багато книжок він після себе залишив. В тому числі і про скіфів був він, у 5 столітті він був на нашій землі і розмовляв з царями скіфськими, розмовляв з людьми скіфськими. З нашими мудрецями, бо були дуже такі мудреці на нашій землі, які знали по всьому світі. Ну, в мене просто часу нема на це. І так, і скіфи йому говорили, що перший цар об'єднав їх племена ще за 1000 років до них. По нашому календарю це за 1500 років до нашої ери. Бо з'явилося царство. А, ну, зрозуміло, що якщо з'явилося царство, то до того був якийсь період великий, да? Коли цього царства не було, а були тільки племена, скіфські племена, а потім вони об'єднувалися в скіфське велике царство. І було таке царство Велика Скіфія. Потім вона перетворилася в Малу Скіфію, там різні вже були перипетії такі, бо такий шар, історичний шар десь з 5 століття до 8-го, він такий не дуже зрозумілий і не дуже вивчений. Знаєте, і мало справжніх історичних таких знахідок, там, книг про цей час. Але сама канва, вона зрозуміла, зовсім зрозуміла. І так, 1500 років, це що вам нагадує? 1500 рік до нашої ери. А ну ж бо. Друзі, це Мойсей виводив євреїв з Єгипту десь у цей час. Ось коли він виводив з Єгипту, в цей час наш народ, він, ну, пращури нашого народу, бо до нього тоді приєдналася там інша кров, але були такі носій, знаєте, основний носій нашої народності, це скіфи. Ось в цей час Мойсей виводив євреїв з Єгипту. І ось що стародавні історики казали про скіфів. Фукідід, це, мабуть, це римлянин, я точно не скажу вам, у нього є книга «Історія», він у 5 столітті, 423-411 рік до нашої ери, він писав про це. За військовою потужністю і чисельністю війська зі скіфами взагалі не можна зрівнятися жоден народ. І не лише в Європі, але навіть в Азії нема народу, який сам по собі міг би встояти проти скіфів, якби вони були в єдності. О, це вже про нас. Да?
Схоже, не бреше, точно не бреше. Знаєте, я довіряю, бо він каже правду. Але дивіться далі. Однак у сенсі здорового глузду і розуміння життя, і розуміння життєвих потреб, скіфи не піднімаються до рівня інших народів. А, як це воно погано. Але це теж правда, друзі. Кажуть, вони войовничі, але там де життя, да, там якось встроїти там суспільне життя, так далі, якось вони. Але, друзі, у нас же є історичний шанс, так? Історія Геродота. Це десь 431-435 рік, він пише. Серед усіх відомих, це в одній із своїх книг, серед усіх відомих нам народів тільки скіфи мають одне, проте найбільш важливе для людського життя мистецтво. Воно полягає в тому, що жодному ворогу, який нападе на їхню країну, вони не дають врятуватися. Скажемо на це амінь. Це про наш народ, друзі. Це не просто оці наші, от раз на нас напали, да? Вони хотіли нас за 3 дні, а тут всей народ піднявся і дивіться, що створив. Да? Не просто так, друзі, не просто так. Це наші гени, це наших пращурів. Вони нам кажуть про нас сьогодні, розповідають нам. І про те, що ми войовничі, про те, що ми хліборобі добре, і про те, що теж трошки не дуже вони розумні в деяких таких цих предметах, да, суспільних. Але ж ми можемо змінити. Ми можемо змінити нашу країну. Йдемо далі. Ще кілька фактів з історії скіфів або пращурів нашого народу. Друзі, ви не почуєте це, ну майже ніде. Про це мало кажуть. Не тому, що я там такий, знаєте, купався так. Ну, мені просто повезло, я потрапив на тих людей, які, ну, дійсно, вони люблять історію України. Вони не читають московських істориків, бо та історія, вона для чого? Щоб покривало накинути на нас, щоб ми не знали про себе нічого. Чому ми думали, що ми менше варті, і ми такі, знаєте, оце, такі смішні хохли. Але ми йому це покажемо, які ми смішні. Це так? І так, ну, перший факт. Велика Скіфія, 1500 років до нашої ери. Це вже каже, що ми древній народ. Далі. На теренах нашої землі було розгромлене 600-тисячне військо персидського царя Дарія, а сам Дарій згубив зі тут свою голову. Ну, про це пише, це не я, Геродот, друзі, Геродот. А то, що пише Геродот, там сумнівається, не сумнівається, але це вже, знаєте, все, скала з залізу. Геродот написав 600 тисяч. Ну, деякі кажуть, ну, в той час не було такого війська. Та може і не було, але воно було таке величезне, ну, може не 600, може 500, 400, 300. Воно було таке і таке незлічене, що сказали 600 тисяч. Ось. І для цього війська, для того, щоб воно переправилося в Скіфію, греки построїли величезний дерев'яний міст через Босфор, а тоді ще один міст напроти Рені через Дунай. Це історичні факти. І спаслося тільки 300 тисяч. Дарій не спасся. Бігли, аж п'ятами накивали. Другий факт. 30-тисячне військо полководця Олександра Македонського, яким керував Зупіріон, воно знаходилося на Дунаї. І, а в цей час Македонський воював у Персії, і він визвав його до себе. Зупіріон взяв військо і, ну, і пішов нашими чорноморськими степами, пішов, а потім думав, ну трошки ще й грабану, щоб було на що жити. Ось, і вже не пам'ятаю, яке місто, але було дуже багато грецьких колоній, він одну з них хотів завоювати, але тут підійшли скіфи, і ні одного не лишилося, в тому числі і Зіпіріона. Це другий факт. І після того, друзі, ні спадкоємці цього Олександра Македонського, ні Великий Рим, він ногою не ступав сюди. Це факти. Це факти. Ніхто не завойовував скіфів, бо вони боялися. Римські гарнізони, вони стояли по північному Причорномор'ю, вони стояли, ну, на берегах там були багато грецьких колоній, вони там стояли в деяких містах, але нас воювати завойовували, вони боялися. Це факти. І так ми запомнили ці два великі факти. Це дуже стародавній народ,
войовничі. Він і свою воєнну звитягою завжди відокремився від інших народів. І цей народ також хліборобів. Бо навіть серед скіфів було два типи народу. Це перший, це царські скіфи, вони жили от в наших містах. Ну, на цих теренах вони жили. Вони їздили на конях, вони, ну, коротше, коней вони вирощували, там, мабуть, ще якусь живність. Ось, є такі, знаєте, дуже були добрі по золоту, коротше, вони працювали. Ремісники серед них було дуже. Скіфське золото, воно цінується ще й до цього часу. А далі туди, в сторону Києва і так далі, мабуть, ті, що строїли оці вали, то були хлібороби. І вали, вони, звісно, від різних навал цих половці, там, печеніги, ну, такі народи, які приходили з Азії, да, всі ці вали, вони були проти них. Тепер про те, чому ми можемо говорити про українців як нащадків скіфів. Я ж вам сказав, ну, просто, що ви мені повірили на слово, да? Поки що на слово. А може це ми не скіф, а може це не так, а може це якось воно по-другому. Дивіться, всі, хто вивчав історію про народи на території сучасної України, ну, звісно, крім росіян, робили висновок, що на протязі тисячоліть тут жило одночасно мільйони людей, багато мільйонів. Ну, кажу так, у самі лучші часи від 10 до 20 мільйонів. Ніхто не считав, але так, менш 10, більш 20 мільйонів. Дуже такий численний народ. Друзі, і вони, ви ж самі розумієте, вони нікуди не могли щезнути. Вони жили тут. І вони живуть по цей час, їх нащадки живуть по цей. Ми автохонний народ, ми не прийди. Ми не анти та склавіни, хоч у нас є їх кров. Ми з іншого роду племені. Ну, це перше, воно вас може не, скажімо так, можете цьому не повірити. Ось. І так жив цей народ, вбирав в себе слов'янські племена, такі як тіверці, углічі, вони були, жили понад Дністрем та Дунаєм. Ось. А далі там були анти, склавіни, ну, потім були там поляни, там, ну, так з історією. Може, вони приходили, це слов'янські племена. І ось нащадки скіфів, да, вони вбирали в себе також і ці племена, вони перемішувалися. І так помалу-помалу створювався той народ, який ми зараз називаємося українським. По-друге, і через тисячоліття після початку нашої ери територію України продовжували найчастіше називати Скіфією. Через тисячу років. Тобто перше тисячоліття, от 10 століття нашої ери, а нашу територію називають Скіфією. Звідки я знаю? Дивіться. Є така історія візантійського історика Левія Діакона, 10 століття. В цій історії київського князя Святослава, а він був дуже войовничий, багато там шкоди наробив Візантії. Ось, бо він завойовував все, що можна було завоювати, він все завоював. Від Дунаю, от до Дону, це все було його, і туди далі. Так ось, цього Святослава назвали скіфами в цій історії. Ну, це така книга товста, і скіфами вони назвали Святослава скіфом 63 рази, росом 24, тавроскіфом 21 і тавром 9 разів. Ну, що ми можемо про це подумати? Ну, вони знали, кого і як називати. І теж сучасник Святослава, це я кажу не для того, щоб показати кровожерність його, а для того, щоб сказати, що такі називали скіфами. Дивіться, один поет, присвячений походові князя Святослава на Візантію 970 року, пише: «Армія русів загрожує нам, плем'я скіфське жадає убивства, іноземці грабують твоє місто, іноземці, яких раніше одна твоя, ну, мається на увазі імператора Нікіфоро Фокіста, статуя біла, говорить, Візантії дрижати змушувала від страху». Про що це я кажу? Ну, що наш народ у 10 столітті, ну, хто жив на цьому, називали скіфами. Розумієте зв'язок, да? Між тими скіфами, які були за 1500 років до нашої ери,
і цими скіфами, які були через 2500 років. Це всі їх визначали як нащадки скіфів. Ви про це багато чули? Не чули. Да, ви не чули. Де? Ну і дивіться, якщо аби російські історики, вони казали, ну по-перше, що це древній народ, а по-друге, що це войовничий народ, що це народ з такою славною історією. Ну дивіться, ми ж, мабуть, про себе мали теж щось думати інакше, да? Ну, теорія меншовартості, вона була б не присуща нам, а вона таки вона була притаманна. Друзі, і ще заінтригую вас одною, я більше про історію вже не буду, я вже буду вже аналіз, да? Ось, але ну, це бомба теж, історична бомба, яка всім звісна, просто її не осмислюю, знаєте, якось її не до себе не прикладую. Да? Ой. На цей час археологами відкрито тисячі малих і великих поселень народу, які жив на нашій землі десь, ну, це історики так кажуть, 5-7 тисяч років до нашої ери та до скіфської пори, яка почалася приблизно за 2500 років до нашої ери. Розкопки є. Чех у 19 столітті, в кінці 19 століття, приїхав і розкопав трипільську культуру. Ну, про це ви вже чули, бо про неї там трошки кажуть. Трипільська культура. 5-7 тисячоліття до нашої ери. Ну, це вони кажуть 5-7, не будемо считати там потоп там та десь. Це кажуть вчені, да? Дуже давно. Як давно? Коли строївся, мабуть, чи будувався Ур халдейський, де жив Авраам? Коли будувались, може, перші піраміди? У нас теж на цій землі жили люди, і у них були дуже великі поселення. До 20 тисяч, щоб ви зрозуміли. Були поселення, такі концентричні були села чи міста. Там навіть були двохетажні будинки. Дерев'яні, але двохетажні. Чого ти, Сергій, скажеш, притягуєш їх до нас? Друзі, ну, по-перше, їх будівлі були дуже похожі на наші українські хатки, які дожили до 19-го, на початку 20-го століття. Такі, знаєте, розмальовані вікна, значить, печі розмальовані півнями і квітами. І саме основне – орнаменти. Друзі, український орнамент – це звітіля, він з трипілля. Розумієте? Ну, зложіть у голові, да? Трипілля, 5 тисяч років, да, до нашої ери, 2,5 тисячі ери, десь починається скіфська пора. Як це? Ну, це ніхто не знає. Але ж розуміло, що ці люди, вони теж жили, трипільці, і з скіфами, там якось теж, може, змішалося, а може вони це і один народ, ну, трудно сказати, да? Ось. І так до нашого часу. Ну, як вам така історія? Подобається чи ні? Ну, в будь-якому часі, друзі, в будь-якому часі вона не дуже схожа на історію малоросів, да? Яку чомусь нам нав'язували московські історики. І тепер ви розумієте, чому цю історію або спотворювали, або що більше ховали від нашого народу. Бо якби ми її знали, то не було б, ну, ще раз скажу, тієї теорії меншовартості. Мене можуть спитати, Сергій, а ти там часом цей, не націоналіст якось? Ніхто мене не буде звинувачувати в цьому? Спасибі. Бо це слово люди не дуже люблять, ось, бо його трошки, знаєте, теж спотворили, ну, змішали його зміст з іншими змістами. Да? Ну, наприклад, ну, дивіться, на чому ми з цього. Дивіться, чому не люблять? Бо, ну, багато віруючих вважає, що нації вже не потрібні, бо в Ісусі Христі, Колосянам 3:11, що? Вже немає різниці між юдеєм і поганим, між обрізаним і необрізаним, між варваром і скіфом, рабом чи вільним. Ну, це я знову повторяю. Ну, це другий перевод, але теж український. Ну, нема ж різниці. Але ж тут не про те. Ну, хто вивчав це, він знає. Тут не про те. Тут про те, що якщо Дух Святий змінив нас зсередини, да? Якщо ми стали оновленою людиною, то тепер ми всі рівні, незважаючи на племена та народи. Перед Богом ми однакові, ми народжені що? Згори. От тут, а не про те, що тепер немає там ні чоловіка, ні жінки, там, ні юдея, там, ні нікого. Та ні, ми там будемо. Там все буде. Там ворота в Новому Єрусалимі, вони чими іменами названі? Апостолів. Чи, ні, колін, да, там? Колінами, да.
Ну, я зараз, вони мають юдейське названня. Розуміємо? Так. Націоналістів також часто звинувачують у неприязні до інших народів, але ворожість до чужого, друзі, це не націоналізм, це ксенофобія. Ворожість, коли от ми такі самі зверхні, у нас оце те, ми такі великі. Ні. Ну, скажімо так, я в зв'язку з тим, що я ще з того радянського якось покоління, да, я теж, ну, як-то мені дуже важкувато звикнути до цього слова, може і щось інше, яке слово придумую, да, яке буде теж мати зміст, правильний зміст. Але справжній націоналізм – це віддавати перевагу тому, що тобі ближче за національністю. Як, наприклад, сім'я. Ну, багато ж хороших людей кругом нас, але сім'я ближче. Так? Так. Віддавати перевагу своїм не означає ненавидіти інших. Писання вчить, що у нас? От Галатам 6.10. Покажемо, да? Галатам 6.10. Отже, поки є можливість, робимо добро всім, особливо своїм по вірі. Відокремлюємо якось, так? Так. Ось слова апостола любові Іоанна. Це 1 Іоанна 2.19. Вони пішли від нас, але нашими вони не були ніколи, аби насправді нашими з нами б залишились. Ну і так далі. Ну, тобто відокремлюються. Да, є наші, не наші, все-таки відокремлюються. І скажу вам так. Націоналізм – це неминуча і природна стадія становлення та дорослішення будь-якого народу. І та країна, якого його не пережила, вона не подорослішала. Це як підростковий такий вік. От вони підлітки, вони чим відокремлені? Ну, відрізняються один від одного. Да? Тим, що, перше, вони себе хочуть зрозуміти в цьому світі, і чим вони відрізняються. Да? І одне, і друге повинно бути в їх житті, щоб він зрозумів і себе, і інших, і чим він відрізняється. По тим талантам, які Бог дав, да? Ну, по багатьом, скажімо так, от причинам, він же, ми чимсь друг друга, один від одного ми відрізняємося. Ось. Тому націоналізм – це от така стадія. І ми переходимо цю стадію, нам прийдеться її прийти, і не треба шугатися цього слова, знаєте, націоналізм – це вже клеймо і так далі. Ні, треба зрозуміти, а що чоловік розуміє під цим? Якщо він каже… Ну, це ми ж такі там українці, бо інші це там, вони там зовсім ніхто, да? А от ми там, у нас історія така, і ми такі завзяті, і ми там те-те-те-те-те. Ну, це одне, знаєте, вони, тобто ми, ну, зверхність така, шовінізм це такий, знаєте, це одне. А коли другий каже, бо я люблю Україну, я люблю мову, я люблю ці орнаменти, я люблю пісні, я люблю культуру, да? Ось, я люблю мій народ. Це нормально. Нормально любити свій народ. Я кажу про виразних народів. Да? Там можуть бути там, ну, понятно, що у нас євреї, да, українці, росіяни, там, може, хтось там грецьку має, да? Хто у нас ще? Ну, скажімо так, болгари, да, і так далі. Але коли ми живемо тут, коли ми рахуємо цю землю рідною, то ми хто? Українці. Слава Богу. За це. Давайте ми йому віздамо славу, а то ми про історію більш. Боже, тобі слава за наш народ, за нас, за нашу спільноту, що ми можемо так от розмовляти на ці теми. Ну і ще скажемо, що Бог створив саму націоналістичну державу в світі. Це Ізраїль, друзі. Вони дуже розуміють, хто вони такі, звідкіля вони йдуть і куди вони йдуть. Да? Ну, може, куди йдуть, ще не всі розуміються, і тому створена і наша спільнота, щоб ну, їм служити в цьому. Да? І ще, дивіться, трошки на тему націоналізму. Ісус Христос ототожнив себе з юдеями і євреями. Дитинство та юність Ісуса пройшли в Галілеї, яка була оточена греками, самарянами, сирійцями, фінікійцями та арабами. І він сміливо мог сповідати космополітизм, ну, щоб кожного достигнути. Да? Але ні, він ходив у вишиванці, ну, там вона була особлива така з цицитом, да? Ось. Але це була така вишиванка. Він ходив на націоналістичні свята, ну так,
Ханука, да? Воно ж було ж таке мало національне забарвлення, все-таки, як це не було. Ось. І він шанував національну їжу, тому не їв сало. А ми їмо та ще іноді й шоколадом. Я їв шоколадом. Я вам хочу сказати, що нічого смачнішого не їв. Ну, смійтеся, смійтеся. Хто хоче спробувати, я скажу, де. Один раз це мені попало. Це дуже смачно. По-друге, народи – це, друзі, народи – це антидот від імперіалізму. Те, що в світі є нації, не дозволяє сучасним німродам будувати новий Вавилон. Різноманіття, воно заважає їм будувати Вавилон. Їм, вони якось повинні, знаєте, всі народи звести до одного, всі релігії до одної, всю політичну владу вони до одного керівництва. Да? Ось. І це все їм заважає. Це як антидот. Я б хотів би сказати вакцина, але вже це слово вже так спотворено, такий зміст має, що не хочу казати вакцина. Да? Антидот. Втрата ідентичності національної – це прямий шлях до побудови імперії Антихриста. Homo Sovieticus – радянська людина – це прототип творіння Антихриста, народ з розмитими або втраченими цінностями. Це я вам кажу, так воно є. Я скажу так, я ж був політичним робітником, я ж це що ж працював, щоб воно таке було Homo Sovieticus, розумієте? А тут, розумієте, тепер уже інше проповідую. Але я вірю в це. Я і тоді вірив, ось, але я ж не знав тоді. Я тоді був, знаєте, ну, мене навчили так. А потім це переглянув. І, кстати, переглянув ще в радянський час. Таким чином, Україна – це антидот від російського імперіалізму. А какая разниця? Це дорога, яка веде до Вавилону руського міра. З росіянами я не буду казати про них багато, друзі, бо ну, це може некрасиво, але я знаю дуже багато, чим ми відрізняємося. Ми так відрізняємося, як залізо від соломи. Щоб ви поняли, ми зовсім різні. Ми різні по походженню. Ми були створені у різні часи на різних етносах. Я вам розказав, на якому етносі, а вони на другому етносі, там. В Московії мерія, Мокша, цю країну називали Моксель. Потім там з'явилася Москва, і я знаю, що вона не в 1947 році вона створилася, бо перший упомин про Москву, він був на самому разі, ну це 100%. 1274 році у одному з переписів монгол, які на цей час уже завоювали. А в 1254 році у переписі не було. А в 75-му було, десь в 74-му, 75-му було. А монголи, вони дуже так пильно це слідкували за переписом, бо з кожної голови вони брали хвіст куниці або лисиці, або там кілька білок і таке інше. Розумієте? Ось. І тобто вони з'явилися, скажімо так, як народ, це як московити, да, вони з'явилися в моєму розумінні, десь в 13 столітті нашої. А до того там були інші народи. Я не кажу, що вони погані. Та ні, я просто кажу, що ми різні. Друзі, є різниця. Какая різниця? Не пройде здесь. Я кажу, що ми інші. Один факт, тільки один факт. От вдумайтесь, будь ласка. Десь у 1870-му, там, 80-х роках граф Уваров, який створив археологічне, московське археологічне товариство, він правителів, йому дозволити розкопати кургани, поховальні кургани навколо Москви, оце всі ці області, да, кругом Москви, розкопати кургани. По пам'яті це було 7723 кургани. Ну, це я пам'ятаю. Ну, плюс-мінус там трошки. Не набагато, але 7700 – це точно. Ці кургани, вони створювалися на протязі з 8-го десь по 14 століття. По теорії московських істориків,
Чому вони до нашої історії мають таку, знаєте, притязання, це як? Претензії до нашої історії. Вони кажуть, що коли монголи, вони завоювали Україну, ну, Київ розрушили, то ми чомусь ломанулися, це 240-40-й рік, наразі, ми чомусь ломанулися до Москви, ну, у тому напрямку. Ну, там же була, ну, самі ж розумієте, це ж було дуже добре, там така цивілізація була, там була Москва, але ж ми пам'ятаємо, чи була вона, чи не була вона, ми не знаємо. Да? І в одному з переписів і монголи навіть не помітили. Але вони кажуть, що ми ломанулися туди. Так от, у цих ні в одному, друзі, ні в одному не знайшли нічого. Зовсім, взагалі, геть, нічого, що зв'язує Київ з Московією. Нічого. З 8 по 14 століття. Все. Це приговор. Какої різниці? Розумієте, про що я? Більш не треба. Це про Рюриковичі. Не буду казати. Так, трошки вийшов. І так, ми кажемо, да, ми кажемо, що ну, ми з ним різниця, і є між нами різниця. Я не про якість, друзі, я про різницю, розумієте? Історичну, ментальну, яку там культурну різницю. Ми різні, ми ж це ж бачимо з вами. Хто що цінує, ми ж дивимося, вже зараз видно, що ми різні. І скажу так, це не зря, що зараз військо нашого ворога, воно має який тип? Монголоїдні, друзі, монголоїдні, бо це навала. Ця навала, вона була вже в нашій історії. І я вам скажу таку річ, друзі, 31 травня 1223 року була перша битва між монголами, ну, условними монголами, ніхто не знає, що це там за народи насправді, між монголами і київськими князями, ну, українськими, які жили на теренах України. Ми тоді потерпіли... ну, вони нас перемогли, київських князів поразку, да, ми тоді потерпіли поразку. Але наближається 31 травня 2023 року. Друзі, я дуже сподіваюся, що це буде щось інше. Амінь. Нам є за що. 800 років пройшло з того часу. 800 років, да, це так воно є. Якщо 1223, 800 років. Третє. Бог є Богом різноманіття. У мене ще кілька хвилиночок, я вже заканчую. Христос послав учнів з проповіді Євангелія до народів. В день П'ятидесятниці Дух давав учням промовляти на мовах різних народів. І навіть в Новому Єрусалимі перед престолом Божим, як ми вже говорили, ми побачимо спасенних з усякого люду, племені і народу, і язиків, які складають перед Богом свою славу. І ми свою славу теж, як українці, теж складаємо перед Богом. Тобто Царство Боже не стирає національних відмінностей, а облагорожує національні відмінності. Да? Ось. Благодать не знищує природу, вона її підносить, українську природу. Тому там на небі будуть різні мови та різні етноси, але не буде імперіалізму, конфліктів та анексованих територій, бо там буде царювати любов та єдність у різноманітності. І останній пункт. Національна свідомість – запорука соціального розвитку. Помісна церква покликана отожнювати себе з конкретним народом і сприяти вирішенню його конкретних проблем. Згодні це чи ні? Чи може, яка різниця, ми ж цей народ там... Нам головне туди. Чи ми ж повинні виконувати ту задачу, яку Бог поставив перед чоловіком і жінкою? Він сказав, володарюйте над цією землею, над всім, що є. Робіть її кращою. В тому числі, друзі, це відноситься і до суспільно-політичної сторони нашого життя. Ми не тільки повинні щось створити, ми можемо бути політиками, і туди царство Боже вносити. Ми можемо бути в освіті, і туди царство Боже вносити.
Кругом, де б ми не були, бо багато людей, вони цураються. Політики, це не до нас, це дуже, знаєте, якось грязно, да, туди йдуть ті, які не бояться цього. І тому вони оці закони, проти яких ми потім протестуємо. Але якби там були наші брати та сестри у Раді, ми знаємо, що там навіть думки не було, бо воно не пройде. Але ж християни, знаєте, вони такі, ну, вони дуже не люблять оце, щоб оце ж забруднитися. Знаєте, вони ж такі святі дуже. Так, ми святі. Але нам треба працювати над тим, щоб наша земля, вона була чистішою, щоб наш народ був святим, щоб славу воздавав не тільки своєму народу, як ми це робимо, да, та його війську, а Богові. Слава Україні, це я за те. України ми, друзі, ми бачимо, України є слава. Згодні? Є слава у нашому народі. Це не просто так, за цим щось стоїть. Історія, славетна історія, тисячоліття. Наш дух воїнів, дух хліборобів – це наша земля. Давайте піднімемось, будемо молитися зараз за наш народ. Алілуя, Боже! Славимо Тебе, Бог наш, славний, великий, Бог всемогутній, Єшуа, Машіах, Ти цар Ізраїлю, але Ти цар всіх народів, Ти цар України. Підносимо Твоє ім'я, славимо Тебе. Ми дуже вдячні Тобі, що ми, українці, різних племен, різних мов, але ми українці, ми живемо на цій благодатній землі, дані нам Богом. Ми, Боже, дякуємо Тобі за нашу землю, ми дякуємо Тобі за наш народ, ми дякуємо Тобі за те, що Ти зараз, Боже, це робиш цю перемогу, якою ми чекаємо від нашої армії, Боже. Ми благословляємо Україну, ми благословляємо український народ, ми благословляємо нашу армію, нашого президента, наше керівництво військово-політичне. І ми молимо Тебе, Боже, щоб Твоя благодать, вона була на нашій землі, щоб Твоя святість, Твоя чистота була на нашому народі, щоб Ти очищав, Боже, наш народ, і щоб Ти давав перемогу над цим злим ворогом, який прийшов насаджувати ідолів, вбивати, красти. Ми, Боже, просимо Тебе, щоб Ти очищав нас від цього казнокрадства, Боже, і всякої нечисті, Боже, у керівництві, щоб Ти давав, Боже, настоящих патріотів, Боже, які люблять землю, які люблять Твій народ, щоб вони керували нашою землею і нашим народом, Боже. Ми молимо Тебе, Боже, щоб наш народ, Боже, знав Тебе, любив Тебе, і все більш пригортався до Тебе, Боже. Благослови нашу землю, нашу економіку, Боже. Благослови кожного, хто рахує себе українцем тут, на нашій землі богоданній, і там, де вони зараз у розсіянні. Боже, приторкнись до кожного, Боже. Приторкнись до кожного, Боже. Дай надію, дай сили пройти цей час. І що вони і там слугували своїй землі, своєму народу, допомагаючи цій перемозі. Боже, піднімай мову нашого народу, щоб вона завойовувала все нові і нові вершини. І щоб ми, не робщучи, Боже, щоб ми навчалися рідній мові, ну, або для когось це просто мова тої землі, на якої вони живуть. Боже, дай нам чутливість до ксенофобії, та проявлення зверхності та презирства до інших народів. І рішуче протистояти цьому. Бо ми рівні серед інших рівних. Боже, дай нам нести Євангеліє і нашому народу, і перш за все, Боже Господь, юдеям, а потім нашому народу, враховуючи ментальність та культуру народів, в тому числі і єврейському, і українському. І де буде кругом, Боже, Твоя слава, Твоя сила, Твоя святість. Амінь. Давайте заспіваємо нашому Богу.